ми продовжуємо. Наступний гість Аскада Шурбеков, депутат Запорізької облради. Добрий день. Вітаю. Як область? Що на Запоріжчині? Зараз туди фокус уваги переноситься після звільнення Херсону. Ну, ми сподіваємося, що ми будемо наступними після Херсона, тому що Запорізька область, ну, вона фактично там на 60% на сьогоднішній день, на жаль, окупована. А крім обласного центру та прилеглих територій, більшість громад знаходиться в тимчасовій окупації. Тому ми сподіваємося, що у нас буде активізація на фронті, і все ж таки до нового року запорізькі громади зможуть бути вільні від окупаційних військ і від окупантів як таких. Але на сьогоднішній день, я думаю, що це видно і по сводках Генштабу. Поки йдуть позиційні бої, немає якихось там суттєвих просувань. А ворог продовжує обстрілювати передмістя Запоріжжя, Комишуваху, Оріхів. Угу. На жаль, дуже важкі бої йдуть по всій лінії зіткнення. У нас 16 громад, так чи інакше, знаходяться в зоні бойових дій. Дуже велика лінія фронту. Можна трохи в історію зануримося. Наскільки складним, наскільки важким було цей наступ росіян, зокрема на Запоріжчині? І як вдалося втримати, ну, значну частину області? Як вдалося? Ну, насправді, фактично, Запорізька область і Херсонська, вона географічно так розташована, що вона була окупанту найближча. Фактично, ключові просування окупаційних військ, вони відбулися в перші там 3-4 дні. Угу. І ціною неймовірних зусиль військових, тероборони, всіх, лінія фронту була зупинена на Оріхівському напрямку. Це фактично Оріхів, Васильівка. Угу. І вже ключові бої відбувалися там. За всі ці фактично вже 9 місяців, да, після окупації, да, от тієї лінії чи такого встановлення лінії фронту, лінія фронту не просунулася далі ні на 1 кілометр. Фактично повністю збройні сили тримають цю лінію фронту. Хочу сказати, що коли була звільнена Херсонська область, вивільнена Херсону, на Запоріжжі дуже активізувалися обстріли з боку окупантів. Це було С-300. Фактично, Запоріжжя, вони почали гатити просто по багатоповерхівках. Ми це пов'язуємо саме з активізацією тоді Херсонського напрямку. Вони намагалися якимось чином відволікти нас, аби збройні сили не зосереджувалися на Херсонському напрямку. Проте всі ці обстріли ми витримали. Ми раді, що Херсон звільнений, і ми сподіваємося, що ця лінія фронту, яка в нас така цементна, ми будемо навпаки її тепер рухати в бік окупованих територій. Тривалий час єдиною точкою, де можна було перетинати лінію фронту, лінію зіткнення, була Васильівка. Херсонці через неї їхали, мелітопольці їхали, маріупольці їхали через Васильівку. Що, яка ситуація там зараз? Все залишається так, як є. Це Кам'янське, це населений пункт Васильівської громади. Фактично, це сьогодні єдине вікно на тимчасово окуповані території двох областей, Херсонської і Запорізької. Знову ж таки, тенденції зберігаються. Окупант максимально ускладнює рух людей, евакуацію людей із Запорізької, з Херсонської області. Якщо раніше там була ситуація, що і тисячу людей могли виїжджати в день, сьогодні там це, я не знаю, там 100 людей в день, це у кращому випадку. Буває іноді там і 30, і 40 людей це в день. Це мова стоять про тих, хто заїжджає на вільну територію, так? Да. Стоять тижневі черги. Фактично, окупант цю лінію пропуску, да, пункт пропуску використовує для встановлення живого щита серед серед українців, аби збройні сили там мали перешкоди при можливому наступі на тимчасово окуповані території. Знову ж таки, на сьогодні зупинена повністю будь-яка гуманітарні вантажі на тимчасово окуповані території, навіть медичні пакунки, навіть пакунки, особисті пакунки людей. Сьогодні повністю заблоковані на тимчасово окуповану територію. Хоча колосальний дефіцит і в медикаментах, і навіть в продуктах харчування. Проте це позиція окупанта, що нічого з вільної території України туди не прийде. Знову ж таки, а там пропаганда на цих територіях, вона повністю каже, що про вас забули, вам нічого не відправляють, до вас ніхто не хоче приїжджати. Тобто традиційна модель такої пропаганди по відділенню і розділенню українців на тимчасово окупованих територіях і на вільних територіях. Я просто уточнити, тобто зараз нічого у бік окупованої території перевозити через Васильівку не можна. Фактично викидають навіть особисті пакунки, і пропускна способність, ну, десь 10-20 машин в день всього. Ага.
Тобто це якісь родичі, які їдуть там на похорони своїх рідних, забрати в лікарню, щось таке. Це 10, 20, там, ну, 30 машин максимум в день. Ну, тобто логістика зупинена максимально повністю. Давайте поговоримо, ми до Запоріжжя, власне, повернемося. Давайте поговоримо про окуповані території. Я отут бачу інформацію, там в бік Мелітополя, повідомлення в ЗМІ, в бік Мелітополя їхала колона вантажівок, автобусів з пораненими. Що відбувається зараз в найбільших окупованих містах? Що там? Що в Бердянську, що в Мелітополі? Ну, насправді, дивіться, якщо казати там з гуманітарної точки зору, там важкі умови, є поповнення ворога в живої силі, вони фактично розміщаються вже в приватних квартирах, будинках мешканців і Мелітополя, і Бердянська, і інших територій. Знову ж таки, сьогодні ми бачимо тенденції, що з міст на лінії фронту, таких як Пологи, які сьогодні фактично там, ну, біля зони бойових дій, вони евакуюють там і лікарні, і живу силу в бік більш великих міст. Це Мелітополь, Бердянськ. Ну, тобто є окремі рухи по, скажімо, відтягненню ворожої сили. Можливо, вони до чогось готуються, можливо, вони вже розуміють, що вони лінію фронту утримати не зможуть. Ми сподіваємося на друге, сподіваємося, що все ж таки в найближчі дні будуть якісь просування. Проте дуже-дуже прикро і дуже сумно за ситуацію в великих містах, тому що людям там сьогодні важко, тому що там сьогодні окупанти їх використовують, ці міста, як форпости, фактично там заселяючи своїми військовими, повністю використовуючи ці міста як логістичні такі військові пункти. Найбільш болюча точка, до якої привернена увага всього світу, без перебільшення, це ситуація в Енергодарі і на Запорізькій атомній. Яка там остання інформація, що ви знаєте про це? Дивіться, було багато чуток про те, що окупанти відводять відтуди війська, що начебто є якась домовленість з МАГАТЕ, проте з офіційних джерел там від міського голови Енергодару, від представників Енергоатома сьогодні підтвердження цього немає. Окупанти продовжують знаходитися на атомній станції, і вони продовжують використовувати Енергодар як майданчик обстрілу Нікополя, Марганця по той бік Дніпра, розуміючи, що у відповідь їм нічого не буде прилітати. На жаль, вони продовжують і ядерний шантаж, і максимально використовують цю ситуацію для продовження своїх бойових дій. Важливе уточнення. Вони ж весь час розповідають, що українські збройні сили обстрілюють Запорізьку атомну і тому подібне. Як виглядає технологія побудови цих небилиць? Ну це ж вони самі по собі стріляють, чи вони взагалі просто на рівному місці брешуть про ці обстріли? Дивіться, я думаю, що там є і перше, і друге, і брехня, і пропаганда, і друге, ну, є те, що вони фактично самі проводять ці обстріли. Місцеві мешканці, очевидці, кажуть, що між там вилітом та прильотом проходить 5 секунд, і вони ж розуміють вже, звідки ці виліти відбуваються. Ну, тобто, ми сьогодні живемо так чи інакше в 21-му суспільстві, коли у кожного є мобільний телефон, є доступ до мережі інтернет, навіть на окупованих територіях. І ми бачимо велику кількість зафіксованих речей, коли видно, що виліт і приліт відбувається на протягом 3-4 секунд, і, звісно, відбувається фактично з однієї точки, на жаль. Тому для окупантів їм вигідно робити з Енергодара точку напруги, це для них якась, знаєте, така переговорна позиція, аби якимось чином виторгувати якісь там преференції чи якісь там поблажки на лінії фронту. От, на жаль, вони не гребують, ну ж, жодними можливостями або якимось чином закріпити свою окупацію, тому що ми розуміємо, що сьогодні йде війна саме от за встановлення лінії розмежування. Наше завдання, щоб лінія розмежування була на кордонах адміністративних з Росією, їх завдання, їх така ціль, знаєте, мрія, щоб сьогодні зафіксувати це на тих окупованих територіях, де є їх війська. З точки зору енергетики і технології, Запорізька атомна зараз вона де? Вона як працює? Там багато цих історій було, що вона відключена, підключена, працює на власних цих генераторах. Ну, що там зараз відбувається з технологічною, скажімо так, точки зору? Дивіться, абсолютно вірно, постійно йде там то відключення до російської системи,
там то підключення до української. Наскільки я знаю, останні там заяви Енергоатому, що все ж таки до української системи вони не підключені, проте атомна станція вже давно не видобуває електроенергію. Тобто сьогодні питання в тому, щоб вона просто була в такому стані, аби не бути джерелом небезпеки для країни, тому що фактично там маленька кількість електроенергії, вона просто живлює електростанції або там системи охолодження, тому що атомна енергетика це дуже складний цикл, який потребує дуже велику кількість енергії, охолодження, тому сьогодні атомна станція не є джерелом енергії. Давайте про колаборантів та інших зрадників трохи поговоримо. Я щось давно не бачив в медіапросторі такого собі проходімця Балицького. Що там як? Запорізька Народна Республіка як себе почуває? Да, ну дивіться, ми ж там, на жаль, це є представник депутатського корпусу обласної ради. Да, ми там ваш колега, так би мовити, да, да, да. Та ініціюємо, аби була проведена сесія. На жаль, не проводиться сесія. Ми там зверталися до керівництва обласної ради, намагаємося сьогодні там ініціювати цей процес. Незрозуміла його доля насправді, то він в Криму, то він десь ще. Ну, тобто, це більше якась така символічна фігура. Я думаю, що він розуміє, за прикладом Херсонської області, що час пішов, відлік часу пішов у зворотньому напрямку, і всім вже зрозуміло, який буде результат взагалі цієї діяльності. А яка ситуація у владі? Бо там теж було багато незрозумілого, були якісь обшуки, були якісь політичні заяви, були якісь звинувачення. Що зараз в запорізькій владі, так би мовити, відбувається? Дивіться, є тверді речі, які характеризують запорізьку владу. Там 14 березня, на початку фактично агресії, ми зібралися сесією обласної ради, коли було питання там по створенню ЗНР, ХНР і всього іншого, і більшість депутатів повністю прийняли три звернення, взагалі три таких документи про засудження російської агресії, про Запорізьку область у складі України, аби більше не було ніяких там пліток чи взагалі маневрів для колаборантів там чи росіян, аби казати, що щось в Запорізькій області не так. Тобто Запорізька область максимально патріотична, обласна рада це затвердила. Так були обшуки стосовно гуманітарної допомоги, стосовно пунктів перетину. Наскільки я знаю, по ситуації з перетином лінії фронту були навіть які затримання. Важко сказати, чим вони закінчилися. Скоріше за все, продовжують йти процесуальні дії. Пункт перетину продовжує працювати. Мовно кажучи, що система, яка була, вона працює нормально. Якщо персоналі були якісь там заангажовані, чи вони сьогодні є підозрювані в тих чи інших справах. Аналогічна ситуація з гуманітарною допомогою. Дивіться, дуже велика кількість є і політичної боротьби, на жаль. У військовий час. І от ситуація з обшуками в гуманітарній сфері, вона в тому числі має політичний окрас. Чому я так кажу? Тому що за декілька місяців після цих обшуків немає жодної підозри по розкраданню гуманітарної допомоги. Незважаючи на те, що НАБУ там проводила ці обшуки, начебто це все було серйозно. На жаль, ми сьогодні не маємо ніякого продовження. І все це більше схоже на який, знаєте, такий політичний маневр. Але, на жаль, Запорізька область іміджова, ми дуже суттєво втратили, тому що там і наші колеги з інших областей, і навіть колеги за кордоном, вони про Запорізьку область чують тільки в поганому сенсі, з точки зору, що тут є якісь речі стосовно там недоброчесності. І це дуже погано, тому що Запорізька область, Запоріжжя сьогодні є фактично гуманітарним хабом, логістичним хабом для переселенців з Херсонської області, з окупованої Запорізької області. Сьогодні Запорізька область потребує ресурсів, і, на жаль, ми боремося, аби відбілювати репутацію Запорізької області серед колег з інших областей та закордонних партнерів. Але я думаю, що час все розставить на свої місця, якщо люди, які зловживали своїм службовим становищем, вони будуть наказані, а всі інші будуть працювати, все ж таки ми витримаємо. Тому що дуже важливо от військовий час розмежувати речі політичні і речі реально кримінальні. Ви згадали самі це слово кримінальні, а кримінальна ситуація. Я просто коли готувався до розмови з вами, знайшов, що колись вам спалили навіть машину після якихось політичних, так би мовити, дискусій. Що зараз на цьому фронті під час війни?
Дивіться, я хочу сказати таку, знаєте, от дуже цікаву річ. По моїм суб'єктивним відчуттям та в цілому по такому, знаєте, невеличкому навіть аналізу ситуації в регіоні, мені здається, що криміногенність, ну, фактично в рази зменшилася порівняно з довоєнним часом. Це парадокс ситуації, але суспільство сьогодні максимально мобілізувалося, консолідувалося. Всі розуміють, що сьогодні перед нами стоять набагато важливіші виклики, набагато більші проблеми, ніж виясняти там, займатися якимись кримінальними речами. Навіть представники, да, в лапках цього кримінального світу, або як його там можна назвати, дуже багато з них сьогодні пішли в тероборону і взагалі змінили своє життя. Я думаю, що цим ми, українці, да, от ми відрізняємося від росіян, від окупантів, що коли ворог прийшов до нашої хати, що ми всі вже забули, ну, чим ми займалися, ким ми були, ми тільки становимося, аби боронити нашу рідну країну. Оце, знаєте, от нам важливо оце надбання після перемоги не втратити, щоб ми там не повернулися там до корупції якоїсь, до кримінальної, щоб ми зрозуміли, за що взагалі ми боролися. Не можу не спитати, яка ситуація на великих підприємствах Запоріжщини, що в Нікополі, що в самому Запоріжжі, що ваші великі заводи, як вони почуваються в ситуації з енергетикою, з проблемами з транспортною інфраструктурою, ну і врешті війна під боком зовсім близенько. Дивіться, ну, дуже, ну, не хотілося б жалітися. Я думаю, що от відносно там ситуації в країні в цілому, в точки зору енергетики, Запоріжжя знаходиться в дуже непоганій ситуації, тому що у нас менше відключень, тому що у нас є ГЕС, яка фактично задовільняє там потреби населення. Так, ми економимо світло, у нас немає освітлення, звісно, вулиць там і такого іншого, проте населення все ж таки тримається. Аналогічна ситуація з великими підприємствами. Запоріжсталь, Моторсіч працює. На Моторсічі вже новий керівник від держави. Фактично підприємство націоналізували, повернув в державну власність. Там вже є новий директор, аналогічна ситуація з ЕТРом, ці стратегічні підприємства, вони всі працюють сьогодні і забезпечують економіку. Тому, скажімо так, Запоріжжя тримається, так, є лінія фронту, але я думаю, що глобально ця близькість лінії фронту, вона дуже суттєво мобілізує людей, і всі розуміють, яка відповідальність на них. Всі тут знаходяться в порядку денному такої, знаєте, от консолідації і такої активної роботи. Я от скажу це відверто, ти виходиш на вулицю, ти не бачиш якогось там розбрату чи якоїсь такої паніки. Всі щось роблять, розуміючи, що завтра, можливо, лінія фронту буде ще ближче. Тому ми повинні сьогодні працювати, аби цього не допустити. От з точки зору цього, я думаю, що в Запоріжжі і мешканці молодці, і в цілому, я скажу, що і влада працює настільки, наскільки вона може, вони сьогодні працюють. Я те хочу згадати, що ви ж соціолог, ну, принаймні, були, я знаю, що ви були. Наскільки от те, що ви говорите, ґрунтується на тому, на вашій науковій, так би мовити, базі, а наскільки на тому, що ви особисто там з людьми зустрічаєтесь, як політик, і говорите з ними, з якимись колегами своїми, депутатами чи чиновниками? Звісно, сьогодні ми не можемо там казати, знаєте, про якісь там повномасштабні дослідження. В цілому, ну, скажімо, ми обмежені в цих інструментах, тому більшість інформації ми все ж таки використовуємо від громад. Ми дуже суттєво контактуємо з головами громад, тому що у нас є там окремий ще гуманітарний центр. Ми намагаємося контактувати з громадськими об'єднаннями, все ж таки виходити в більш широкі верстви населення. Те, що от від цих інформантів, так би мовити, ми отримаємо, ситуація, ну, стабільна. Ну і те, що ми бачимо на вулиці сьогодні, ми всі, от скажімо, можемо аналізувати ситуацію, яка є. В Запоріжжі немає там ні гуманітарної кризи, немає ні криміногенної кризи, немає там навіть сьогодні немає вже від такого відтоку населення, як було, наприклад, там під час обстрілів масованих там півтора місяці тому. Сьогодні фактично більшість мешканців повернулися, і сфера обслуговування працює, в цілому соціальна інфраструктура працює. Тому я запрошую гостів в Запоріжжя, тому що, знаєте, от є така особливість. Там, де нас нема, нам здається, що там страшно. Тому що ми тут в Запоріжжі вважаємо, що в Миколаєві дуже страшно. От Миколаїв. Я недавно думаємо, був, там нормально, там нормально. Да, а миколаївці думають, що в Запоріжжі, ну, все дуже важко. Ні, насправді життя йде. Ми раді всіх бачити тут, і Запоріжжя працює, тримається як може. Зараз в цій ситуації, чи щоб ви сказали, чи спрацювала децентралізація, чи той процес, який кілька років тривав для того, щоб громади мали кращу, більшу спроможність, чи він був корисний, чи дає він результати зараз?
Слухайте, це однозначно. Я навіть декілька днів тому зустрічав взагалі там виступі одних з керівників там європолітиків, що вони кажуть взагалі, що децентралізація це один з чинників, які зупинили там стрімку окупацію територій. Ну от реально те, що велика кількість повноважень відбувалася на місцевому рівні, це дуже суттєво ворога, скажімо, вони не зрозуміли оцей ключик до України. Угу. Тому що коли вони заходили в територію, вони шукали, знаєте, якогось там одного чиновника, чи якогось таку одну кнопку, на яку вони натиснуть, і типу місто здасться там. Або там на начальника відділу освіти вони натиснуть, і директори шкіл будуть співпрацювати. І коли вони почали це робити, а нічого не відбувалося, навіть мітинги не зупинялися, для них це стало дуже великою проблемою. Коли кожне місто, маючи якийсь свій ресурс, вкладало в тероборону, збирало гроші, мобілізувалося, це фактично стало такою запорукою нашої стабільності. І сьогодні, коли ми маємо оці енергетичну кризу, ну, фактично, місцеве самоврядування сьогодні відпрацьовує на 101%, но ліквідовуючи наслідки ворожих обстрілів там деінде за декілька годин, деінде за добу, причому при великих таких враженнях, ну, по ураженнях інфраструктури. Я думаю, що якраз от в цьому децентралізація і спрацювала, що кожен розуміє, що відповідальність вже на ньому. Угу. Якщо це було б, можливо, там 5-10 років тому, всі б чекали команду з Києва. Угу. Там відремонтуйте, а що робити, захистіть і таке інше, і таке інше. Нам пощастило, що все ж таки ми стали на ці рейки, і кожен розуміє, що якщо він нічого не буде робити в своєму населеному пункті, то, скоріше за все, нічого і не відбудеться. Останнє питання, якщо дозволите, як бізнес себе почуває, в тому числі малий і середній? Ну, проблема бізнесу дуже дуже кричуща. Сьогодні у нас і велика кількість безробітців, тому що велика кількість підприємств або закрилася, або евакувалася до більш стабільних регіонів на Західну Україну, Центральну Україну. Залишилися працювати сьогодні або великі підприємства, або сфера обслуговування. Тобто, все ж таки, бізнес, ключова проблема, що бізнес сьогодні не інвестує взагалі ніякі кошти в розвиток. Всі розуміють, що в такому ризикованому стані треба гроші або акумулювати, або, ну, як мінімум, не витрачати. Тому, ну, реально, ми сьогодні втрачаємо і в податках, і в розвитку, і в формуванні нових робочих місць. Але всі розуміють, що цей час просто потрібно витримати. Я думаю, що там ми тут в Запоріжжі витримаємо, а в Дніпрі вони вже можуть сьогодні розвивати бізнес. Ну, тобто, тут питання в тому, щоб країна розуміла, що от ціна, умовно кажучи, спокою Дніпра, Полтави і так далі, вона сьогодні формується в Запоріжжі. Щоб вони потім, коли ми закінчили війну, щоб допомагали нам згадали, відбудовувати згадали територію. Про це. Да. Дуже дякую, дуже хороше.